Сьогодні в Україні два фронти. На одному російському агресору протистоять ЗСУ, на іншому – бізнес. На економіку перемоги працює одна з провідних українських компаній KSG Agro. Наш фронт – це економічний фронт, це перш за все вироблення продукції. На першому місці – це продукти споживання. Без нашої продукції не люди, які живуть тут у нас в мирних містах, ні люди на фронті, вони теж на сьогодні працювати чи воювати не можуть. Аграрії – герої сьогодення. Вони вже на початку бойових дій почали збирати врожай. Врожай ворожих танків. Фермерські трактори, що трофеїли бронетехніку, стали символом української незламності. Тож, попри обстріли, втрату територій, заміновані поля, аграрії прийняли рішення – сіяти. Війна війною, а кормити треба ж людей. Польова кампанія 2022 стала найскладнішою та найвідповідальнішою за всю історію сучасної України. Повномасштабне вторгнення співпало з останнім етапом підготовки весняної посівної. Це поставило її під загрозу, а відтак і продовольчу безпеку країни. Попри війну, да, працюємо і будемо працювати. І віримо в перемогу, посіємо і уберемо. Лани KSG Agro у Криворізькому та Дніпровському районах Дніпропетровщини. Цьогоріч засіяли практично 15 тисяч гектарів. Парували поля на межі з Херсонщиною, з якої повсякчас била російська армія. Це ось залишки від касетних шнурків. Коли відривається шнурок, вона детонірує. Отак орали, сіяли та жнивували. Під обстрілами, під кулями, крізь вогонь. Зерновий фронт є і буде дуже тяжким, тому що ранні зернові, пшениця, ячмінь, кукурудза. Ми вкладали гроші, вкладали добрива з одною ціною, а на виході за рахунок того, що ринок закрит, неможливо постачати нашу продукцію на наші порти. Зернова угода – це дуже добре, але це тільки частинка того, що потрібно Україні. Заблоковані Росією порти, складнощі з посівною та збиральною кампаніями, а ще погода далися в знаки. Цьогоріч урожайність зернових просіла. У 22-му урожайність по підприємству 35 центнерів з гектара, це 3,5 тонни з гектара. У 21-му 5 тонн з гектара, 50. Ну, тобто на 30% в цьому році вийшло менше, ніж у 21-му році. Врожай рапсу та соняшнику теж гірший за торішній. Але у KSG Agro тішаться, що в олійних розкрився експортний потенціал. Не агрономічний, а чисто бізнесовий підхід говорить про те, що потрібно йти в сторону більше масляничних культур. Площадь рапса ми увеличили, у нас практикувалось до 1000 гектар, в цьому році ми заложили більше 2000 гектар. Практично на рівні середнім залишаємо площадь підсолнечника, це 6000 гектар. KSG Agro вирощує на своїх ланах зернові культури, аби забезпечити кормом 60-тисячну армію свинокомплексу. Свинина – головний продукт, на якому компанія робить акцент у виробничій стратегії. Свинокомплекс на Криворіжжі – один з найбільших в Україні, працює попри війну. Підприємство не втратило, а навпаки досягло росту бізнес-показників. Попит на м'ясо він виріс. У зв'язку з тим, що відійшли ті виробники свинини, які на захоплених територіях. В той же час ціна на зернові знизилась, що дало можливість знизити собівартість цієї свинини. Тобто на свинарському бізнесі ми отримали тільки позитивну динаміку. Позитивна динаміка і в географії поставок. Частка свинини під брендом KSG Agro на споживчому ринку Придніпров'я зросла до 80%. KSG Agro, воно на сьогодні є одним із підприємств продовольчої безпеки нашого регіону. Я кажу не тільки за Дніпропетровську область, а й за Харківську. І Запоріжжя, яка на сьогодні поруч з нами, це практично теж, так сказати, наша зона відповідальності. Так що KSG Agro на сьогоднішній день працює і забезпечує якісну м'ясну продукцію весь цей регіон. KSG Agro, усвідомлюючи свою соціальну відповідальність, визначилася з пріоритетами. У війну робочі місця не скорочувати, зарплатню виплачувати, переселенців працевлаштовувати, громади підтримувати.
допомога, куди біжиш в першу чергу? Це біжиш до великого градообразуючого підприємства. У нас насосна станція питна. Наразі відключення йде світла. Strong Invest нам придбало генератор, і наша громада отримує безперебійно воду. До підтримки громад, де KSG Agro веде бізнес, додалася програма продовольчої допомоги. Компанія безплатно постачає м'ясо військовим підрозділам, лікарням, шпиталям. Подумаємо наших ЗСУ, яких теж треба кормити, і які повинні бути продукти, навіть тушенка, качественна тушенка. От. Воїн має бути накормлен, тоді він воїн хороший. Повернення скалічених війною українців до повноцінного життя – ще один соціальний проєкт KSG Agro. Компанія реалізує його через благодійний фонд «Майбутнє», який працює в Україні вже понад 20 років. Разом з українсько-німецькою спілкою ортопедів-травматологів організували постачання з Німеччини медичної гуманітарки. Це була велика кількість різноманітних товарів, починаючи з милиць, ходунків, колясок різноманітних, засобів захисту. За кордоном вже сьогодні великий рівень довіри. І фонд «Майбутнє» сьогодні, і обличчя Сергія Павловича сьогодні – це людина довіри, кому можна довірити високоякісну гуманітарну допомогу. І вона прийде туди, кому треба, і буде розподілена справедливо. Поки ЗСУ відстоюють цілісність нашої держави на передовій, бізнес не втомлюється працювати в тилу. KSG Agro на економічній передовій у режимі нон-стоп. Робить свій внесок у попередження продовольчої кризи і будує систему продовольчої безпеки країни. Дорога до перемоги важка й терниста, але веде у вільне майбутнє. Перемога буде за нами. Все буде добре, все буде Україна.